Я не знаю, хто відповість за це, але я хочу справді подякувати всім громадянам України, керівництву держави за те, що справді цей стадіон збудований за народні гроші, за бюджетні кошти. Це буде одна із кращих спортивних арен не тільки в Україні, а й в Європі. А завдання нас, влади, створити всі умови, щоб ця арена не пустувала після завершення Єврочемпіонату, щоб там працювали професіонали, які будуть заробляти гроші для того, щоб пристойно її експлуатувати. Але держава опинилась в такій ситуації, що далі очікувати інвесторів, коштів місцевої громади не було часу, треба було спасати репутацію держави і щоб євро залишилося в тому числі у Львові. І це справді ми в кращій ситуації, ніж інші приймаючі міста, де був інвестор свій місцевий. Хотілося б дочекатись до того часу, що Львівщина і Західна Україна буде мати тих багатих людей, які будуть тут працювати, тут жити і вкладати в інфраструктуру, в тому числі і спортивну.